Протягом 3 днів у Дніпрі триватиме міжвузівський інноваційний турнір. Головна мета проєкту – покращити інфраструктуру вишів і студентських містечок. Студенти двох вишів протягом 3 днів будуть створювати інноваційні ідеї для університетів, де навчаються. Участь у проєкті взяли Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара та Університет залізничного транспорту. Організатори переконують, що такий сучасний простір – це вдалий старт для майбутнього. Все забывают про инженеров, которые занимаются тем, что создают проекты, которые несут в себе интеллектуальную собственность в самом железе. И стартовать мы должны в стенах университета. Студент уже должен выходить из университета с осознанием полным того, где он будет работать и что он будет делать в будущем. Для участі у проєкті зареєструвалося 60 студентів. Усі переважно технічних спеціальностей. У досить стислі терміни їм треба встигнути сформувати команди та презентувати усі свої найкращі ідеї. Переможцям обіцяють підтримку у втіленні проєкту. На данном этапе мы ждем от студентов, что их проект будет инновационный, инженерный, который совместит в себе экспертизу всех факультетов университета. Олексій – студент 3-го курсу. До роботи готовий приступити хоч сьогодні. Говорить, що і команду свою майже сформував. На турнір прийшов уже із готовим проектом. Сервіс універсальної шпаргалки – це такий некий веб-ресурс, на який можна буде загружати свои уже готовые решения, ну, то есть после экзаменов, или скачивать до экзаменов уже то, что как бы проверено временем. Для України подібні інноваційні турніри – це новий, проте дуже важливий досвід, який вже зацікавив викладачів та студентів із інших університетів країни. А ідей настільки багато, що найближчим часом планують виходити за межі міста і підкорювати світ. Ольга Василець, Дмитро Большак, новини 9 каналу.